І про нові санкції поговоримо з нашим гостем. До ефіру доєднується Владислав Власюк, радник керівника Офісу президента. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий вечір! Отже, 10-й пакет санкцій. Нижчий за очікування. Так вважають у Польщі. Серед головного, він не включає санкції проти Росатому, що було головною вимогою України. Які пункти ще не врахували і хто блокує більш жорсткі обмеження, на вашу думку? Хороше питання. Насправді, те, що 10-й санкційний пакет повинен бути максимально жорстким, потужним, а не символічним. Це ключова вимога усієї України з президентом України включно. Так, Росатом, так, додаткові санкції проти банків, так, заборона на імпорт до Європейського Союзу російських діамантів. Це одні з тих ключових вимог, які комунікувалися на всіх рівнях українським урядом з європейськими партнерами. Є вони чи немає їх в санкційному пакеті, говорити достеменно дещо передчасно, оскільки той пакет лише фіналізується. Він вчора, сьогодні, завтра набуває, так би мовити, своєї остаточної форми. І про цю остаточну форму достеменно знають лише в Єврокомісії. Ми маємо безпосередню комунікацію з деякими з партнерів, які приблизно розуміють те, що там зараз відбувається. І саме тому, почувши певні тривожні сигнали щодо деяких санкцій, зокрема по Росатому, ми знову ж таки активно починаємо повторювати цю всю комунікацію на всіх рівнях. Зокрема, сьогодні в Офісі Президента керівник Офісу проводив брифінг для послів всіх 27 країн-членів Європейського Союзу, де ми ще раз повторно наполягали на ключових для нас санкціях, причому ключові вони не просто так, а ключові вони тому, що вони, на нашу думку, дозволять досягнути цілей санкцій, тобто позбавити російський бюджет доходів, тобто послабити режим, тобто послабити армію. Це ті ключові функції, які повинні, на нашу думку, виконувати санкції задля прискорення нашої перемоги. Так от, ми вкотре комунікуємо всі пріоритети санкцій і наполягаємо на їхньому включенні. Щодо того, чому вони не включаються, щодо кожного з них є якісь свої аргументи. Важливо при цьому, що немає жодних принципових «ні». Це вже великий крок, який статус цей вдалося досягнути за результати, мабуть, ну, якоїсь певної міри тривалої роботи. Залишаються, звичайно, якісь окремі застереження, не принципові, від окремих країн-членів. Я би не хотів, мабуть, зараз говорити, називаючи ці країни, хоча деякі з них доволі регулярно з'являються у всьому, що стосується опонуванню того чи іншої виду підтримки для України. Але з іншого боку, ми це для себе сприймаємо як привід надати додаткові аргументи, як привід додати додаткові докази задля запровадження все ж таки тих санкцій, на яких ми наполягаємо. Тим більше неочікувано. Чому? Тому що на саміті Україна-ЄС Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, проанонсувала втрати Росії від цих санкцій, від цього пакету, 10 мільярдів доларів. Тоді тепер виявляється, що ці втрати будуть менші, от за рахунок чого це було. І от виключення «Газпрому», зокрема, із системи UER, яка видає сертифікати на низькі викиди СО2. Знову ж таки, питання більш таке моральне – це причетність людей до санкцій до людей, які причетні до всиновлення депортованих українських дітей. От поясніть тоді. Це буде ще розглядатися, чи буде коригуватися, чи це вже остаточне рішення не включати це в санкції? Остаточного набору санкцій все ще немає. Ми працюємо тим, щоб остаточний набір санкцій був максимально повний і такий, який ми хочемо. Щодо аргументу про моральність, це один з тих аргументів, які ми постійно і насправді досить успішно використовуємо в усіх комунікаціях щодо запровадження санкцій. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що багатьма європейськими партнерами
санкції все ще комунікуються виключно в економічному вимірі. Що є великою помилкою, оскільки те, що відбувається в Україні, давно перейшло рамки економічної площини. Ця робота, комунікація ведеться з перемінним, так би мовити, успіхом, і все рівно, як ми бачимо, раз по раз партнери повертаються до цього аргументу. Іноді цей аргумент повертається ними ж до нас. Що я маю на увазі? Відключення банків російських від свіфту. Ми кажемо, от є там ряд банків, вони фінансують ВПК, вони фінансують армію, треба відключити їх від свіфту, щоб дошкулити російській фінансовій системі. На що ми отримуємо відповідь? Ну, слухайте, ну, в них же ж там ще сільськогосподарські операції, там якісь транзакції обслуговують аграрний сектор, не можна їх відключати від свіфту. Ну, вибачте, але ж одночасно ці банки, і ми надаємо відповідні докази, здійснюють фінансування ВПК, здійснюють обслуговування транзакцій, пов'язані з закупівлями для потреб Міноборони Російської Федерації. І те, що вони раптом всі почали активно брати, набирати собі невеличкий пул клієнтів з аграрки, ну так це ж спеціально вони і роблять. Просто, можливо, не всі це розуміють, але що вони це спеціально роблять, щоб нібито сховатись від санкцій. Тому так, ми комунікуємо банк, ви сказали про Газпром, я скажу про Газпромбанк, який досі пір не відключений свіфту, і так само ми хочемо, щоб його відключили. Тому щодо депортованих, ну, є такий попередній список фізичних осіб, яких, щодо яких повинні бути справжні санкції. Дійсно, одна з, так мовити, з умовних категорій серед них – це ті чиновники і інші росіяни, які дотичні до депортації українських дітей. Ця пропозиція внесена. Чи вона залишиться в фіналі, ми не знаємо, тому що остаточне рішення буде приймати Єврокомісія, і там ще є, так мовити, юридичний відділ, який оцінює обґрунтованість всіх подань внесених. Крім того, за що ми дуже б'ємося, це за, якраз говорячи про моральний аргумент, це ми б'ємося за санкціонування пропагандистів. Пропагандистами в широкому сенсі ми називаємо артистів, журналістів, медійників, керівників телеканалів, які поширюють пропаганду. Знову ж таки, всі в Україні чудово розуміють, що то є російська пропаганда і наскільки вона є ефективною в умовах тієї, насправді, гібридної війни, яка відбувається. Партнери не зовсім це ще розуміють, ми постійно з ними це комунікуємо, переконуємо. Я думаю, що ми отримуємо санкції на пропагандистів, і для нас це одна з принципових позицій, за яку ми б'ємось до останнього. Ефективна пропозиція. Я вам скажу, я згадую, як їм перекривали візи, і як, наскільки це було ефективно, і наскільки не хотіли. До речі, треба згадати, що тоді теж здавалося, що це неймовірно. Ви сказали про аграрні угоди, що вони цим користуються як аргументом, щоб не вимикати від свіфта. А наша зернова угода, яку блокує фактично Москва, які шанси вона має на існування під таким тиском Росії? І чи є сильним цей тиск? Питання по зерновій угоді, воно є таким глобальним і, я би сказав, що важливим для всього світу, направду важливим, оскільки навіть ті країни глобального півдня, умовно, які там кажуть, що ну це ж у вас там десь там на континенті, якісь там українці з росіянами щось не поділили, це нас не стосується. Ну, як тільки питання торкається українського зерна, відразу всі раптом починають сильно різко переживати. Тому те, як себе поводить Росія в цих перемовинах, те, як Росія ставиться до перевірок суден, до блокування портів, це все свідчить лише про те, що для Росії, як і все інше, це лише один зі способів показати і продемонструвати, як вони, які вони чемпіони з шантажу. Оце єдине, що їм добре вдається. Говорити про якусь реальну загрозу чи її відсутність з боку Росії щодо цієї зернової угоди, ну тут важко сказати. Я безпосередньо участі до зернових переговорів ніякої не маю, але для мене тут важливо лише одне. З одного боку, Росія
традиційно для себе застосовує тактику шантажу. З іншого боку, єдиний спосіб це припинити, це на це не йти, цьому не вірити і продовжувати зберігати єдність всьому так нашому західному демократичному світу в протистоянні ворогу. Оце єдиний спосіб, давати слабину точно не можна. Це єдине. Я вам дякую, що в такий час ви знайшли можливість доєднатися до нас за ваші відповіді. Це був Владислав Ласюк, радник керівника Офісу Президента.